твоя кличка Тарзан. І це не випадково. Ти полюбляєш висоту. Я ліквідовую тих, хто небезпечний для суспільства. Тих, хто недостойний жити в цьому суспільстві. Я вирішую долі інших людей. Я як Бог. І не повинен помилитися. Наталі, 11 років. Вона німа. О, брат, ти попав! Це моя донечка. Ми з нею вже познайомилися. Вона не розмовляє, вона німа. Олен, я вирішу твою проблему. А я вирішу твою проблему. Вже я для тебе проблемою. Ти кілер, ти вбивав людей. Тепер я вирішую долі інших людей.